Тому нас більше цікавить, щоб ви самі розуміли, що ви написали, не піймати вас там на чомусь підловити. А щоб ви нам пояснили і сказали, що будете робити. От дивіться, показую по Сергію Петровичу Розорі, теж в нього тістопчики великі. Та, але Куруса теж... пропустили. Ні, ну тут ну, є. Я є представник Куруса. А, ну тоді давай по Розорі, тоді по Курусу. Ну, по-латківському тоді. От дивимося, що в Розорі реформування системи влади є, але Розора, хоч розумію, тут ні слова не побачив про цілісність України, європейський вектор. Нічого немає. Друге, в Розорі нічого немає по податковій системі. І немає нічого, до речі, дуже єдиний практично з кандидатів, де нічого нема по видатках додаткових з бюджету. Хоч немає по наповненню, але нема того, що я з бюджету візьму і всім роздам. То до честі Розорі. І так само, чесно визнав по екології, по місцевості, по можливості вирішувати поточні завдання і завдання екологічних проблем в регіоні. Напевно, екологія в регіоні потребує більш таких рішучих відповідальних депутатів. По Курусу. Подивіться. Люстрація, боротьба з корупцією, люстрація та боротьба з шкідниками у владі. Можна питання до Куруса. Боротьба з шкідниками у владі чомусь ведеться на Самбірській. І в Олощі сьогодні. І в Олощі, але не ведеться там, де ці рішення приймаються. Рішення приймається, я показав в інтернеті і написав, що, шановні пане кандидати, якщо ви хочете знати, чому не ремонтують вулицю Самбірську, то я пояснив, що в нас 28 серпня відбувся тендер по ремонту вулиці Самбірської Коновальця, і 1 числа тендерний комітет відмовив нашій... І 800 тисяч пішло назад. І 800 тисяч пішло так. Назад. А чому? Тому що я можу припустити, це пов'язано з тим, що 26 серпня повернувся відсутній той весь час міський голова і, скоріш за все, дав команду, тому що причина дуже вагома не ремонтувати зараз Самбірську, бо шановний пан Янів не поставив підписи початку на кожній сторінці, не на всіх сторінках документа поставив підписи початку. І ми в результаті, в кращому випадку, ремонт доріг будемо мати, коли буде вже вода, сніг і болото, і люди будуть з камерами їздити і казати, хлопці, що ви робите, а не ремонтуємо зараз. То якщо ми кажемо, що треба боротись негайно, як він написав Курус, що негайно треба боротись шкідниками у владі, ну то не там шкідники тут сидять. Ну то є загальна фраза. Ну ви давайте ще по цьому. Окей, реформування податкової системи немає нічого, наповнення в державному бюджеті немає нічого, і там решта, можу тільки сказати по екології, чомусь нашого кандидата є одне питання, вирішуватиму проблему водовідведення з приватних садів. І так, Надківський Богдан Миронович. Програма дуже складена, специфічна, тому що, подивіться, я зміг в тій програмі, в ті стратегічні наші пункти заповнити тільки 3. Тому що решта я просто не знаю. Перше, якщо ми говоримо, що я описав з програми, вибрав, суттєве зменшення тіньової економіки за рахунок повної прозорості економічної вигоди учасників всіх систем. Ну, я це відніс як якимось чином до реформування системи влади. Далі, послаблення реформування податкової, послаблення існуючого податкового тиску шляхом альтернативної форми оподаткування, позитивний образ банківської страхової системи держави та розвиток культури відносин широких мас населення в рамках цих систем. Це мені теж дуже складно трактувати. І тут же відніс до реформування економіки суттєве зменшення тіньової складової економіки за рахунок прозорості, вигоди. Але жодного слова нема, що ми як округ, як ми зможемо оцінити роботу нашого кандидата. Тому, напевно, це потребує, ця програма потребує уточнення, доповнення і якогось зобов'язання кандидата перед громадою. Ну, бо складно говорити, якщо ми кажемо, що в нас стоять стратегічні цілі держави, стоїть процес реформування економіки і бюджету, ми маємо отакі пункти, які можемо віднести, що цей кандидат буде. Ну, нас більше цікавить, щоб ви самі розуміли, що ви написали, не піймати вас там на чомусь підловити. А щоб ви нам пояснили і сказали, що будете робити. От дивіться, показую по Сергію Петровичу Розорі, теж в нього тістопчики великі. Так, по Курусу пропустили.
Ні, ну тут ну, є. Я є представник Курусу. А, ну тоді давай по Розорі, тоді по Курусу. Ну, от, Київському тоді. От дивимося, що в Розорі реформування системи влади є, але Розора, хоч розумію, тут ні слова не побачив про цілісність України, європейський вектор. Нічого нема. Друге, в Розорі нічого немає по податковій системі. І немає нічого, до речі, дуже єдиний практично з кандидатів, де нічого нема по видатках додаткових з бюджету. Хоч немає по наповненню, але нема того, що я з бюджету візьму і всім роздам. То до честі Розорі. І так само, чесно визнав по екології, по місцевості, по можливості вирішувати поточні завдання і завдання екологічних проблем в регіоні. Напевно, екологія в регіоні потребує більш таких рішучих відповідальних депутатів. По Курусу. Подивіться. Ілюстрація – боротьба з корупцією. Ілюстрація та боротьба з шкідниками у владі. Можна питання до Куруса. Боротьба з шкідниками у владі чомусь ведеться на Самбірській. І в Волощі сьогодні. І в Волощі, але не ведеться там, де ці рішення приймаються. Рішення приймається, я показав в інтернеті і написав, що, шановні пане кандидате, якщо ви хочете знати, чому не ремонтують вулицю Самбірську, то я пояснив, що у нас 28 серпня відбувся тендер по ремонту вулиці Самбірської Коновальця, і 1 числа тендерний комітет відмовив нашій... І 800 тисяч пішло назад. І 800 тисяч пішло так. Назад. А чому? Тому що я можу припустити, це пов'язано з тим, що 26 серпня повернувся відсутній той весь час міський голова і, скоріш за все, дав команду, тому що причина дуже вагома не ремонтувати зараз Самбірську, бо шановний пан Янів не поставив підписи початку на кожній сторінці, не на всіх сторінках документа поставив підписи початку. І ми в результаті, в кращому випадку, ремонт доріг будемо мати, коли буде вже вода, сніг і болото, і люди будуть з камерами їздити і казати, хлопці, що ви робите, а не ремонтуємо зараз. То якщо ми кажемо, що треба боротись негайно, як він написав Курус, що негайно треба боротись шкідниками у владі, ну то не там шкідники, шкідники тут сидять. Ну то є загальна фраза. Ну ви давайте ще по цьому. Окей, реформування податкової системи немає нічого, наповнення в державному бюджеті немає нічого. І там решта, можу тільки сказати по екології, чомусь нашого кандидата є одне питання, вирішуватиму проблему водовідведення з приватних садів. Ну, у нас, напевно, в регіоні є екологічні проблеми. А відки ті записи? З програми кандидата? Так, з програми. З програми, так? Навіть ви не знаєте. Ні, я знаю, бо там трошки не змагання програм робити. Там трошки не так записано. Ми робимо аналіз. Ви ваше розібралися без кандидатами, що потім смішно не виступало, що той за заступ, той ще за якийсь там проєкт від Льовочкіна виступає. Ви без тим ще розібралися, а потім деталі програми. Так, Матківський Богдан Миронович. Програма дуже складена специфічно, тому що, подивіться, я зміг в тій програмі, в ті стратегічні наші пункти заповнити тільки три. Тому що решта я просто не знаю. Перше, якщо ми говоримо, що я описав з програми, вибрав, суттєве зменшення тіньової економіки за рахунок повної прозорості економічної вигоди учасників всіх систем. Ну, я це відніс як якимось чином до реформування системи влади. Далі, послаблення реформування податкової, послаблення існуючого податкового тиску шляхом альтернативної форми оподаткування, позитивний образ банківської страхової системи держави та розвиток культури відносин широких мас населення в рамках цих систем. Це мені теж дуже складно трактувати. І тут же відніс до реформування економіки суттєве зменшення тіньової складової економіки за рахунок прозорості, вигоди, але жодного слова нема. Що ми як округ, як ми зможемо оцінити роботу нашого кандидата. Тому, напевно, це потребує, ця програма потребує уточнення, доповнення і якогось зобов'язання кандидата перед громадою, ну, бо складно говорити, якщо ми кажемо, що в нас стоять стратегічні цілі держави, стоїть процес реформування економіки і бюджету, ми маємо от такі пункти, які можемо віднести, що цей кандидат буде робити. Треба
зустрітися. Більш-менш Майдан, це я вважаю, що люди, які мають фахові трошки знання і бачення, і підготовку з кандидатами, щоб вони уточнили, взяли в першу чергу на себе якісь ширші зобов'язання, ніж просто тут прописані, і щоб ми про них потім пам'ятали і могли сказати. В Раду входять різні політичні сили, так, починаючи від «Свободи» і кінчаючи «Батьківщиною» і іншим. Ну всі. І громадські організації. І громадські організації, 17 громадських організацій. І ми прийняли рішення, що ми, Майдан, ніколи не буде ніякої організації підтримувати особисто. Ми будемо підтримувати тільки чесні вибори і будемо все робити для того, щоб було чесна боротьба між тими людьми, які йдуть до влади. Все. Правильно, дуже правильно. Дивіться, наша ще раз мета – не ставити зараз рейтинги оцінки. Наша мета – щоб кожен кандидат, по-перше, відповів, чи він написав реальні речі, або йому написали невідомо що. Або невідомо що, бо це єдиний документ, по якому, юридичний документ, по якому ми можемо говорити про зобов'язання кандидата, це його програма. Друге, ми розуміємо, що програма має всього там 2 сторінки, і вона потребує уточнень доповнень. Ми хочемо мати маркери, це назвемо так, по яких ми зможемо потім по точках оцінити роботу. А в багатьох випадках ми оцінити роботу потім не зможемо, тому що програма там така. І ми хочемо зрозуміти, от я як виборець хочу зрозуміти компетентність того кандидата, який написав, що я зроблю то. Я хочу зрозуміти реально, тому що, хлопці, кожен з вас буде одним з 450. Якщо навіть він саму класну ідею запропонує, а чи потім підтримують його 450 з тою самою класною ідеєю? Чи може воно залишиться так, що ми даємо вам шанс пояснити і розказати? Це абсолютно, ми не даємо жодних оцінок. Ми хочемо, якщо, скажімо, в мене як експерта виникає питання про реформування податкової системи, я би хотів чути, чи я потім буду платити замість 100 гривень 300 гривень податків. Так. Бо може шановний кандидат таке напропонувати. І я буду знати. Якщо не буде адміністративної реформи, неможливо буде вчинити децентралізацію. Яким чином? На сьогодні є дуже гарні слова, що потрібно державі Україна вчинити децентралізацію влади з передачею повноважень. Я жодним чином не бачу, з передачею повноважень немає фінансового забезпечення. Моїм, одним можливим, в першу чергу, як я бачу свою роботу в Верховній Раді, давайте підійдемо, чому я цю програму виклав, таким чином. Я буду пропонувати, якщо у випадку мого обрання, я запропоную міському голові Дрогобича, Борислава Трусковця і голові районної ради Дрогобицького району, щоб мені делегували у помічники своїх юристів з міських територіальних громад. Це саме, що виконком дав людину, яка буде, представляючи мене як депутата Верховної Ради, надавала мені інформацію чи пропозиції, які потрібно внести зміни до яких законодавчих актів, для того, щоб краще було міські територіальні громади відображати волю громад. От, наприклад, закон про, я там конкретно не можу зараз це розписувати, але декілька позицій назву. От чому, власне, питання землі? Наглядний пляк. От воював Майдан, Дрогобичі по земельних ділянках. Скандал був не один. Я буду моєю основною і першою пропозицією буде внести зміни до земельного кодексу України, щоб на територіях міст, сіл, селищ не було такого ганебного явища, як передача землі під ОСГ. Яке може бути особисте сільське господарство на території міста Дрогобича? От то цей маніпулятивний крок для того, щоб розкрадати землю. Можна як перше питання. Так, друге питання. От система реформування, тепер реформування місцевої влади. Якщо в Україні одному моєї прерогативи буде наступне, щоб передати функції міському голові, наповнити законодавчими актами так, що міський голова на території міста Дрогобича міг призначати усіх керівників структурних підрозділів міста, санстанцію, податкову, міліцію, інші. Його обирала громада і він міг повну відповідальність в місті Дрогобича. Перше питання нагорі, а стане 10 тисяч мільйонерів знизу. Ні, Володимир Володимирович. Ми отримаємо церква на місті. Володимир, як сьогодні є можливість? Він назначить міліцію, назначить санстанцію, і всі будуть підпорядковуватися. І тоді, коли, не дай Бог, буде у нас ще один такий Майдан або АТО, він скаже, хлопці, ви воюєте собі як хочете, а це мої люди.
Як Коломойський зараз зробив собі батальйон. Ми, і міліція буде виконувати тільки міський голова. Як я можу навести порядок в сплаті податків, порядок в Дрогобичі, порядок, от ми маємо випадок, коли виконком, головний доктор за станції штрафує всіх керівників шкіл, а міський голова не має впливу на нього. Сьогодні проблеми у міського голови, а призначення все інше у керівників у Києві чи у Львові. То є та сама ситуація, що нам призначають сьогодні в партійні списки невідомо яким чином, невідомо яких людей. Пане Сергію, до вас є такою ідеєю, що треба передати всю повноту влади по призначенню? Я не зовсім погоджуюся, тому що кожен має своє бачення. Тому що, я чому кажу ваше бачення? Тому що якщо виберуть Радзієвського, Радзієвський поставив начальника міліції, то корупція за... Корениться на всіх ще, що щаблях. Але так вона закоренилася на партійному списку. Ну, два варіанти. Так партіям дають міністерство і вони продають посади. Начальник обласної станції 100 тисяч доларів, в районі 20 тисяч доларів, в місяць 3 тисячі доларів. Воно і так корупція, і так. Яка розділа країна? Майбутній депутат, скажіть, будь ласка. А ви передбачаєте механізм контролю громади за таким міським головою? Ви не сказали. Так, От контроль над міським головою повинен бути внесений зміни до законодавства, що якщо міський голова не справляється з обов'язком, його можна було відкликати. Це може бути механізм. Але ми вже його маємо і так сьогодні, ми маємо депутатський корпус. Просто проста арифметика. Люди, які обирають сьогодні депутатів і міських голів, мають до того відноситися відповідальність. Це моє бачення, бо я переходив, бачив, що робить. Ви прекрасно знаєте Дрогобицький депутатський корпус, який наполовину складається з підлеглих міського голови. Володимир Володимирович, але це питання територіальних громад, це питання людей. Вони можуть... Такі про місцеве самоврядування для створення процедур здійснення прав власності та управління територіальними громадами. В країні має запрацювати законодавчі механізми місцевої демократії, місцеві референдуми, громадські слухання, місцева ініціатива. Прошу, це саме питання тепер до вас. У нас оце все, що залишилося після старої системи, державне майно, воно не було передано територіальним громадам. І воно вийшло так, що засновниками міських рад, міліції виступали якісь там фізичні, юридичні лиця, але не сама громада. А якщо будуєш будинок, то треба з фундамента. Територіальна громада – це є фундамент нашого суспільства. Ми Ігора Гудняка привозили, Рима Білоцерківська, і читали якраз на ті теми, і проводилися перші кроки, роз'яснювали роботами, буклети випускали. Тому що, що таке територіальна громада? Це збирається населення даного населеного пункту. Має бути 50 плюс один голос. Це може бути одна людина, може і 100 чоловік представляти, а для цього двоє чоловік входять до кожного, пишуть довіреності, що він може представляти, і на таких зборах населеного пункту оформляється територіальна громада. І територіальна громада має потім юридично оформити всі надра, ліси, поля, щоб міська рада з депутатами не розкрадали майно громади, а потім казали, що бюджет пустий. Я є членом партії «Воля», голова люстраційного комітету Ігор Соболєв наш, автор закону про люстрацію Юра Дерев'янко. І ми їздили, пікетували Верховну Раду, вони не приймають закони. Вони 9 серпня пікетували Верховну Раду, я там сидів на Паркані 4 вересня, знову 16 вересня мене не було, наші хлопці з правим сектором, поки не засунули Журавського у смітник, закону не було прийнято. Ці гроші ходять в електронні розрахунки кругом України. Ні, але вони є неконтрольовані на сьогоднішній день. Сьогодні податкова, кожен касовий апарат підключений. А де є у всіх магазинах касовий апарат? А це є спрощена система оподаткування, яка дозволяє не мати... Яка дозволяє папірчиками оце робити. Тобто, от тепер задорожнемо. Скажіть, будь ласка, ви як підприємець, він хоче нас всіх повністю спрощеної системи. А я вам поясню. Оце означає вам, як фахівець можу сказати, для того, щоб знайти 100 гривень, які собі заникає приватний підприємець, вам треба тримати податківця з зарплатою 5 тисяч в місяць, який буде ходити шукати тих 100 гривень. Чи це економічно доцільно? Просте питання. На сьогоднішній день в ціну товару 50% входить його просування на ринок. Скажіть, будь ласка, з тих 50% є можливість заплатити податківця? І є набагато чого іншого. Так ви зрозумієте одне, що всі ті кошти, які, про які ви говорите, потім я заплачу, купляючи цей товар в магазині.
все це. Люди, тобто, люди заплатять. Тобто, я, за люди покупець, я ж кажу, так, я покупець приходячи, я все заплачу. Продукцію віде. Ви зрозумієте, що система, я розумію, я трошки познайомився з системою Z. І вона якраз називається, наскільки я читав експортний висновок Міністерства економіки, то, що є на сайті. Але це пов'язано виключно з просуванням продукції і торгівлею, причому, можна скажу, покритикую вас особисто, що там написано в Міністерстві економіки висновку, що вони вам пропонували би це не робити експеримент в межах країни, а десь на якійсь території. Приведу анекдот, не ображайтесь, як бабця одна питає секретаря в старі часи міському партії, скажіть, будь ласка, хто комунізм придумав? Каже, вчені чи партійні? А той каже, придумали партійні. Каже, я так і подумала, бо вчені би на мишах спочатку попробували. А ви хочете провести експеримент в межах цілої країни? Після цього був запущений пілотний проект. Так, але це питання роботи з товарами. Тобто це є один сегмент економіки. І він є доволі специфічна річ, коли акумулюються кошти багатьох людей, відповідним механізмом, правильно я кажу, внутрішні інвестиції береться з людей, запускається механізм купівлі товарів і так далі. Пане Богдане, подивіться, я не заперечую, я не фахівець оцінити цю програму. Так і мова йде, що, скажіть, будь ласка, як ви зможете її просунути, ви побудували свою виборчу всю програму на базі цієї програми. Які шанси є реалізувати? Ви будете один з 450 чоловік там. А які шанси були до цього її реалізувати? А мені цікаво. Ви як народний депутат, які... ви берете нам, кажете, що я йду для того, щоб це реалізувати. Ну, я звертаюся до своїх колег, кандидатів. Не пишіть утопічних справ. Я вас зрозумів, якщо б ви сказали, я колись там народним депутатом. І я буду добиватися, щоб в державному бюджеті передбачили 100 мільйонів чи 50 чи 20 мільйонів гривень на погашення відсотків банкам, Укргазбанку, Ошадному банку, інші, що люди брали кредити, і ми це будемо погашати. Я вас зрозумів. Напишіться. Це, про що ви пишете, це нереально вчинити. Тихіше.